Так, зараз знаходжусь на нашому комплексі на Світлому, і тут в нас є 3 вільних кутових таунхауси, 90 квадратних метрів з великою земельною ділянкою 2 сотки. Ці таунхауси в нас здаються з ремонтом, їх залишилось всього 3. Зараз в одному з них вже почали клеїти шпалери, тому в кінці тижня тут вже буде ще гарніше. Тут 90 квадратних метрів, 3 кімнати, є власна гардеробна і велика земельна ділянка. Тому всі будуть здаватись з ремонтом. Вже зараз можете приходити на перегляд. Дуже класно. Перший вже в мене забрали. І ще 3 є вільних від нашого забудовника в нашому комплексі на Світлому. Ну і дуже близько до міста, тому одні плюси. Просто щоб ви розуміли, яка велика ділянка в цьому таунхаусі. Дуже велика. І ще попереду будинку. Тому, я ж кажу, таких варіантів треба брати. Якщо шукаєте велику площадь і велику земельну ділянку, кутову, окремо, дуже гарний варіант.